На Сумщині запровадили обмежувальні заходи через воєнний стан. Про це сьогодні повідомив голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко. За його словами, обмеження будуть мінімальними, принаймні на цьому етапі. Мобілізації також не передбачається. Наразі по області перевіряють укриття і стратегічні запаси. На в'їздах до деяких міст передбачається будівництво блокпостів та облаштування систем відеоспостереження. Також вводиться посилене нічне патрулювання та перевірка документів у жителів. У місцевих бюджетах рекомендують передбачити кошти на посилену охорону стратегічних об'єктів. Таких в області понад 700. Заборона без документів знаходитись в відповідній прикордонній зоні. Це буде заборона відповідна на аеро-відео-фотозйомку без погодження з військовими частинами, з частинами Національної гвардії, обмеження продажу алкогольних напоїв з 23 до 6 години. Крім того, заборону продажу алкогольних напоїв людям, які в військовій формі, в формі правоохоронних органів. Крім того, буде введена заборона на полювання в прикордонних районах. Ми не будемо вилучати комп'ютери, лише засоби зв'язку у випадку необхідності. Наприклад, якщо людина здійснює запис дій військовослужбовців. У випадку надзвичайної ситуації будуть працювати системи оповіщення. Якщо у вас виникнуть питання, що робити, телефонуйте за номером 102, де вас з'єднають з відповідними підрозділами.